Історико-етнографічне свято «Водохреща» на Старій Самарі вже вдруге проводять на території Новобогородицької фортеці у селищі Шевченко. Цього року перші відвідувачі з'явилися ще вночі. Люди звично занурюються у заздалегідь підготовлену ополонку. В обряді беруть участь навіть діти. А дехто пірнає у зимову воду вперше. Як вам водичка? Отлично, замечательно. Если учесть, что это первый раз, то все хорошо. Все очень круто, водичка хорошая. Всем желаю искупаться в этом году. Позитивно, тепленькая водичка, настроение великолепное. Всех с праздником, весь город с праздником. Хай счастить. Я считаю, что это наша традиция, и хорошо, что так ее поддерживают. И несмотря на то, что какое у нас положение в стране, я доволен. Ну и с ребенком выйти прогуляться очень хорошо. Подрастем, скажи, будем купаться тоже, да? Для гостей свята з українськими народними піснями виступали міські колективи. Люті козаки розважали відвідувачів конкурсами та пригощали смаколиками. Порядок забезпечили поліція та муніципальна варта. Були присутні також рятувальники і медики. Обладнана машина повністю, ну, зовсім з кислородом. Ну, в общем, ми готові оказати будь-яку медицинську допомогу. Готувалася старанно, дно обстежене, забори води на бак і інші аналізи здійснено. Результати для нас втішні. Щастя, успіху, щоб до нового водохрещу всі залишалися здоровими, радісними. Перші чемпіонки України з жіночого хокею шайбою планували на річці провести міні-матч, але тому завадила погода. Команда не розгубилася і запропонувала усім охочим майстер-клас. Ми проводимо броскову тренування зараз, показуємо дітям і взрослим, як бросають з кисней, щелчки роблять хокеїсти. І з удовольствием люди повторяють. Представники церкви звершили чин великого освячення води. У вигляді голубинім, з повістим слова ствердження, явися ти, Христе Боже. Ми святкуємо з вами пришестя Спасителя в світ. І оця ось радість, яка панує серед християн, вона передає саме оцю духовну радість, яку ми отримуємо, звіщаючи цю гарну новину, що Господь народився, Господь хрестився в річці Йордані. Після купання дніпряни зігрівалися танцями. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.